Сьогодні ми будемо розповідати про грошове забезпечення реєстрових козаків, так званий жолт. В усіх реєстровців була певна грошова винагорода за військову службу. Це було обов'язковою умовою, скажімо, зачислення в реєстр. І ми знаємо про те, що починаючи з самого початку існування реєстру і закінчуючи 1648 роком, реєстровці отримували платню. Нас цікавить питання, скільки вони її отримували і що вони могли собі дозволити за цю платню. Тобто, наскільки цей жолт, який виплачувала держава за військову службу, забезпечував реєстровцям можливість утримувати себе і, скажімо, нести службу. Що ми знаємо про жолт 1648 року? Ми знаємо, що в 1638 році, коли було підтвердження сформованих 6 територіальних полків, реєстровці отримували невелике грошове забезпечення. Про це можна говорити, порівнюючи забезпечення, скажімо, двох підрозділів, які знаходилися в реєстровому полку. Пам'ятаєте, ми колись згадували про них, кажучи, що при кожному полковнику в реєстровому полку було сформовано два підрозділи по 50 чоловік. Це 50 драгунів і 50 козаків, такої собі особистої охорони на випадок, скажімо, можливих збройних виступів реєстровців проти полкової влади. Так от, згідно даними Грушевського, ці драгуни і ці козаки, вони отримували річну платню в розмірі 124 і 132 злотих на рік. Тобто ось ці цифри, які наводить Грушевський, вони можуть бути для нас орієнтиром, скажімо, грошової винагороди, річної платні для нереєстровців. Тобто ми бачимо суму жолду військових, які несли службу поруч з реєстровцями і отримували такі гроші. Скільки ж на цей час отримували реєстровці? Мова буде йти в першу чергу про рядовий склад, тому що командний склад, сотник, сотений осавил, полкова старшина, яка там була обмежена, вона отримувала, звичайно, більше грошей. Отже, просте питання, скільки отримували реєстровці в 1648-1648 році і що вони могли собі дозволити на ці гроші? Отже, 1638 рік. 10 злотих на особу. Ось це та сума, яку ми знаємо із офіційних документів, яку отримували реєстровці. Тобто 2,5 злотих на квартал. Тут треба ще врахувати, що, скажімо, ці гроші не є обов'язковими для отримування кожен рік. Ми знаємо про те, що дуже часто виплати затримувалися, і ці затримки були тривалими, мова йде там не про квартали, а навіть про кілька років. Тобто є повідомлення, що гроші могли затримуватися на 2, 3, 4 роки, в залежності від обставин, в яких існувала держава. Але тим не менше, давайте проаналізуємо, що таке 10 злотих на рік для рядового реєстровця, одного із реєстровців 6 територіальних полків, які існували на Подніпрові перед Хмельниччиною. Згідно актових книг або там документів того часу, ми можемо навести кілька цифр, точніше, кілька цін на предмети, які використовувалися тоді в побуті. Отже, наприклад, чоботи. Вони коштували 3-4 злотих. Ну, звичайно, вони були різні, були ціні і вищі, якщо мова йшла про якісь, скажімо, чоботи із тонкої шкіри. Зараз ми будемо наводити якісь середні цифри, які просто допоможуть зорієнтуватися в порівнянні цін. Сирмяга, тобто одяг, який носили той час поширений, теж 4-5 злотих. Кожух, 6 злотих. Кінь воронний – 30-50 злотих, віл – 50 злотих, візи з конем – 80 злотих. Ну, тобто на цих наведених цифрах можна вже зорієнтуватися про те, що жолт в 10 злотих на рік, який ще й виплачувався нерегулярно, навряд чи міг служити фінансовою основою для, скажімо, матеріального забезпечення реєстру. Можна сказати, ну, майже впевнено, що це просто була символічна плата, скажімо, фіксація грошова і підтвердження того, що людина дійсно знаходиться в реєстрі і за це отримує гроші. Але ці гроші не можуть служити, скажімо, гарантією матеріального забезпечення зброєю, спорядженням і проживання в сім'ї реєстровця.
І ось ця тенденція, про яку я кажу, що жовт ні в якому випадку не перекриває можливі витрати на екіпірування бійця, вона взагалі-то зберігалася під час всього часу існування реєстру. Якщо ми подивимося на суми жолду більш ранніх часів, починаючи з там, 80-х років існування реєстру і закінчуючи 1648 роком, роком початку повстання Хмельницького, то цифри приблизно дуже схожі. Я їх наведу для того, щоб можна було зрозуміти, які ж вони були. 1572 рік – 10 злотих на людину плюс тканина. Тобто та ж цифра в 10 злотих. 1578 рік – тут трошки більше, 15 злотих плюс тканина. Але різниця не принципова. 1583 рік – 20 злотих. Оце сама велика цифра, яку ми бачимо в оплаті реєстрових козаків за весь період реєстру з кінця 16 по 1648 рік. Ну і плюс теж тканина, про яку ми будемо говорити окремо. І 1614 рік, коли в 17 столітті відновлюється реєстр, знову ж цифра та ж сама – 10 злотих на людину. Таким чином ми бачимо, що з кінця 16 століття і посередину 17-го жолт реєстровця, він коливається від 10 до 20 злотих на рік. Ці гроші виплачуються нерегулярно, з ними завжди виникають певні проблеми. І ми точно знаємо, що ці гроші не дають можливість, скажімо, безтурботно екіпіруватися, озброїтися і утримувати родину. Тому що порівняльні ціни, які ми наводили 48-го року, і ціни, які ми знаємо, скажімо, попередні 16-го століття, або там 20-х років 17-го століття, вони теж підтверджують, що це невелика сума, яка не дозволяє реєстровцям жити і екіпіруватися на неї. Тут дозвольте зробити невеликий ліричний відступ, щоб подивитися, скільки ж коштували одяг, озброєння та спорядження звичайного реєстровця. Ми будемо наводити діапазон цін, бо були речі більш дорогі, з дорожчих матеріалів, а були, як би зараз сказали, більш бюджетні. Отже, поїхали. Шапка – від 6 до 40 злотих. Жупан – залежно від матеріалу та оздоби – від 5 до 50 злотих. Порохівниця – 3 злотих. Самопал – карабін або бандолет – від 15 до 30 злотих. Чоботи – 1 злотий. Ніж – 1-2 злотих. Шабля проста, без оздоби – від 6 до 10 злотих. Загалом виходить від 37 до 136 злотих. І це, як ви бачите, далеко не все. Лише речі, вартість яких нам точно відома з джерел. Таким чином, сума жолду в 10 або навіть в 20 злотих на рік не дозволяла придбати собі навіть бюджетного варіанту одягу, озброєння та спорядження, не говорячи вже про утримання родини. А тепер повернемося до нашої розповіді. Трошки інша ситуація, звичайно, із старшиною. Тому що є принципова різниця в оплаті реєстрових козаків і реєстрової старшини. Ну, це зрозуміло, тому що це питання більше політичне, ніж фінансове. Звичайно, що реєстрова старшина, починаючи від сотини і закінчуючи полковою, коли вона існувала, вона отримувала гроші набагато більше. Ну, як приклад, наведемо цифри 1638 року, де мова йде про ту старшину, яка потім уже зустріла, скажімо, повстання Хмельницького в 1648 році. Так от, цифри були наступні. Сотник отримував 200 злотих. Тобто він отримував 20 разів більше, ніж рядовий козак. Звичайно, це теж не астрономічна сума, коли ми порівняємо і згадаємо про оплату, скажімо, цих 100 гвардійців полковника козацького, то вона трошки більша, там, на 60 злотих, але тим не менше, це 200 злотих, і порівнюючи із оплатою простого рядового реєстровця, вона досить велика. Сотенний атаман, який був в кожній сотні, він отримував всього 60 злотих. Полковий осавул – 260 злотих. Ну і два військові осавули, які вже тоді прирівнювалися до такої, скажімо, генеральної старшини, вони отримували по 600 злотих кожний. Про оплату полковників в цей період ми не знаємо, тому що, якщо ви пам'ятаєте, ми казали, що на той час вони були вже, скажімо, призначалися владою польською, і вони всі були етнічними поляками.
не українцями, тобто влада полковників – це була вже влада, призначена королівською владою, скажімо так. Ось така інформація про жолт реєстровців, про їх оплату, про суми цих оплат і про можливості, скажімо, екіпірування і забезпечення завдяки цьому жолту.